Із загиблим у зоні операції об'єднаних сил хмельничанином Сергієм Остапчуком попрощалися сьогодні у Хмельницькому. В міській ритуальній службі відправили панахиду. З 2016 року Сергій Остапчук пішов служити за контрактом у 72-го окрему механізовану бригаду. Як розповіли побратими військового, він був механіком-водієм БМП. З кінця травня цього року бригада утримувала позиції на Світлодарській дузі. 24 червня одну з них, де був Сергій Остапчук, обстріляли з гранатометів. Від осколкових поранень в голову та грудну клітку хмельничанин загинув. У Сергія Остапчука залишилися батьки та двоє братів. Військовому було 48 років. Це його було, він і виріс там, і розправив плечі, він чувствував себе набагато кращим, він був потрібний там. Біль відчуваю, сум і злость трошки до цих всіх. Попрощатися з військовим прийшли рідні, друзі та побратими, з якими він служив в ракетній дивізії. Ми з ним прослужили, десь 5 років прослужили. Він дуже був відповідальний. Як вам сказати, що от прийти на службу там 8 годин, 7, він раніше приходив на півгодини. Боляче, розумієте, що боляче, що ця людина ще дуже молода і пішла з життя. Розпач, що хлопці молоді гинуть. Замість того, щоб подвиги робити в науці, можливо, в якихось відкриттях, то такий подвиг вже безповоротний. Поховали 48-річного Сергія Остапчука на Алеї Слави на кладовищі, що в Хмельницькому мікрорайоні Ракове. Надія Драганчук, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.